Доброго дня! Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. І сьогодні ми зустрілися з людьми для того, щоб поговорити про Голодомор, про чорну сторінку історії України. І тема нашої прес-конференції – Дніпропетровщина, територія терору. В нашій студії Ігор Кочергін, начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, голова Дніпропетровської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, Іван Дремлюга, голова обласного товариства політичних в'язнів і репресованих. Вітаю вас. Добрий день. Не можу сказати, що день добрий, тому що вже 86-й рік ми маємо трагічну і чорну сторінку історії України. Але досі багато хто не сприймає Голодомор як геноцид українського народу. Не сприймає цю подію і це явище, ганебне і страшне явище, як біль, як страх, як жах, який ніхто і ніколи не мав би пережити взагалі, жоден народ. Пан Ігор, розкажіть, будь ласка, що це було? Для чого це було? І ким це було спровоковане? Я хотів би почати з того, що все ж таки ситуація міняється, і не можна казати, що зараз критична ситуація щодо сприйняття Голодомору в Україні. Принаймні, останні статистичні дані показують, що 82% населення таки вважають Голодомор геноцидом. Це якраз робота останніх 13 років і влади, і громадськості, і активістів, істориків, тобто з того моменту, коли Голодомор в Україні визнали геноцидом взагалі. До речі, першим в світі Голодомор наш, український, геноцидом визнали в Естонії, як це не дивно, в 93-му році, тобто ми бачите, довгенько до цього йшли. На даний момент лише 10% в Україні заперечуються. Тобто це, звичайно, багато. І для цього ми і збираємося, тобто дякуючи і вам, пресі, поговорячи про це. Що це було? Якщо говорити цифрами, то це масове винищення українського населення. Я не кажу тільки про українців як етнічну групу, а українського населення, тобто ті, хто жили на території України. І як іще в 50-х роках один із тих, хто визначив саме поняття геноцид, Рафаел Лемків такий був, то він, коли виступав, це на Заході, звичайно, за кордоном, то саме на підставі даних по Голодомору в Україні 1932-1933 року він чітко ідентифікував це явище як геноцид. Тобто тривалий час у нас навіть були дискусії не тільки про те, чи був, чи не був Голодомор, а чи був це геноцид, чи не був це геноцид. Тобто це вже тоді було відомо, власне, засновником цього слова геноцид. Якщо говорити про масштаби, то називають цифри різні, від 3 десь до 14 мільйонів, якщо говорити мовою цифр. І на даний момент найбільш поки що науково обґрунтована цифра, зроблена Інститутом демографії і статистики імені Птухи в Києві. Дослідники шляхом складних статистичних підрахунків вивели цифру десь 4 500 000 населення. Українців. Так, на територію Української тодішньої Радянської Соціалістичної Республіки вимерло народу. Якщо говорити про духовну, ментальну складову, культурну складову, то це був серйозний удар по культурній матриці, національній ідентичності, етнічному складу населення, духовності, релігійності, тому що це ж супроводжувалось і антирелігійною кампанією, зміною фактично етнографічних якихось елементів, фольклорних елементів, свята мінялися, економічні підходи мінялися, тому що раніше були фермери, стали колгоспники. Тобто тут можна говорити фактично про ломку, причому ломку штучну, населення не тільки кількісно, а й якісно також. Це ми досі відчуваємо на собі. Чому? Чому? Хороше питання. Варто зазирнути, напевно, 17 століття. Чому колишні кермані чи козацької держави вирішили стати частиною тодішнього московського простору, як тоді Московське царство називалось. З того, власне, все і почалося, і останні 350 років Москва не відпускає Україну, оскільки Україна є ключовим елементом їхньої імперської ідентичності. І оскільки
українці, власне, є нащадками руської держави. Українці здебільшого створили фактично сучасну, ну не сучасну, скажімо, російську культуру в 18 столітті за таким як Прокопович, Яворський, Дмитро Туптоле і багато інших. Коли ще на початку 19 століття як такої російської мови не було в науковому розумінні цього слова, у нас вже існувала Енеїда. Звичайно, що наше існування підважує сам факт імперської ідентичності Росії на базі руської ідентичності. Тобто не російської мається на увазі, а руської – слово «Русь». І існування українського народу – це сам факт заперечення існування цієї російської так званої ідентичності, оскільки вона, по суті справи, ідентичність більшою мірою ординська. За своєю суттю, за культурою, за управлінням і так далі. Тому і ще до виникнення Радянського Союзу, в часи Російської імперії, до цього Московського царства були спроби різних заборон української мови, спалення українських книжок, створення українських шкіл. Тобто все це заборонялось, обмеження доступу українців в різні там владні структури і так далі. Але все це не допомогло, тому що українці все одно продовжували існувати, їх залишалось достатньо багато, кілька десятків мільйонів. Тому в радянській вже імперії було українське питання вирішено розв'язати раз і назавжди фізичним знищенням. Тобто до цього навіть не додумались російські імператори, тобто до цього додумались московські або комуністичні генсеки, тому таких голодів було влаштовано кілька на території України з 1921 і до 1947 їх там кілька штук було. Ну і власне оцей найбільший, найстрашніший голод, який називають голодомором, дослідники все ж таки просять не плутати попередні і після того. Це голоди, голодовки, а це саме оцей 32-33 голодомор. Тобто за своїми масштабами, за комплексністю, за впливом на свідомість, ну, на всі сфери життя суспільства, про які я сказав, це саме голодомор в контексті геноцид. Голодомор – геноцид. Тому винищення українців – це як спосіб фактично знищити конкурента свого у формуванні цієї ідентичності так званої. Ви знаєте, що й досі панує оця ідеологема «руський мір». Тобто він здебільшого теж ґрунтується на колишніх оцих от традиціях ще з руської держави тисячолітньої і інших, в принципі, культурних діячів, того ж Гоголя, згадайте, якого вони вважають своїм, і багато іншого. Тому українці заважали, фактично, і досі заважають росіянам формувати свою власну імперську ідентичність. Тому нас треба знищити. Нас треба знищити, пане Іване, чому саме з нас знищували Голодомором, як ви думаєте? Чому не в інший якийсь спосіб, там, війнами, там, вбивствами, там, потім були репресії, ясно, там. Чому саме було? Я хотів би зазначити, що попередня сесія Верховної Ради 18 березня 2018 року прийняла закон про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму. І відповідно до цього закону при обласних державних адміністраціях створені регіональні комісії по реабілітації, а також створена Національна комісія при Інституті національної пам'яті. І от я очолююся комісією при обласній державній адміністрації, і найстаріші от подання для того, щоб реабілітувати людей, це поступило недавно від громадянки Малихіної, яка була раніше Руденко, про те, що її сім'я була розкуркулена і вивезена з території, ну, на той момент це була Херсонська область, у 1931 році. І коли дивишся матеріали цієї сім'ї розслідуєш, то стає така жахлива картина. Батько, який на той момент мав 37 років і мав свій хутір, мав свою худобу, найманих працівників, десь 125 гектарів землі, ще трохи орендував. Ну це те, про що зараз мріє Україна, щоб були такі фермери у нас, так самостійні. Мав шестеро дітей. Молодих українців, які виросли на нашій землі і створили б якісь національні цінності, якусь культуру, вони всі були депортовані, нахабно, брутально забрано все майно, їх в вагони і направлено в Молотовську область. Це зараз нинішній Кримський край Росії. Вони там пробули 16 років. Уявляєте, 16 років в засланні, причому в неймовірно тяжких умовах. І залишилася ця пані Тетяна, якій зараз 90 років буде в грудні місяці. Тоді вона була дворічною дитиною.
І вона добивається того, щоб всі ці люди були реабілітовані. Не просто так там визнані потерпілі репресії, а щоб вони були реабілітовані. І в неї така позиція принципова, вона викликає повагу. Наша комісія пішла їй на зустріч, звичайно, вивчивши всі матеріали детально. І звернулася до Національної комісії про визнання цієї всієї сім'ї реабілітованих. Ну, більшість з них, звичайно, вже все посмертна, але вона залишилася живою. Я веду це до того, що цей голодомор, він почався заздалегідь, не тільки в 1932-1933 році. Це почалося з розкуркулення українського села. Тобто ті такі люди, які мали якусь певну культуру землеробства, які досягли певного успіху, які якраз вирощували врожай, потім скотарством займалися і різним видом ремесла, вони якраз були знищені в першу чергу. Або знищені, або просто виселені. І залишився ж без цієї сільської еліти, на їх місце прийшла так звана комуна. Тобто люди, які були менш освічені, люди, які не мали життєвого досвіду, але хотіли командувати, тому що вони були насичені комуністичними ідеями. І якраз ці комуністичні ідеї про те, що повинні всі бути рівними, але рівні в рівному у бідності, не рівні в багатстві, а рівні в бідності виявилися. І організація колгоспів – це все комуністична ідеологія. Жодна інша ідеологія не передбачає повністю вилучення майна. А тут практично це… Ну, нема приватної власності, ти не маєш ні на що права, ти здаєш своє майно і в колгосп, і отримуєш таке те, що ти потім ніби як заробив всього загального котла. Я пам'ятаю, що моя бабуся розповідала, що в них в сім'ї був красивий кінь на ім'я Сірко. І коли оце почалася ця колективізація, цього коня забрали в колгосп. А там, знаєте ж, яке відношення, ну, не мій кінь, значить, можу не нагодувати. Його не шкода. Його не жалко. І цей кінь вирвався, якось через тиждень прибіг, він вже був худий, страшний, сльози капали з очей. Я цю розмову чув, і мені теж маленькому було дуже шкода цього коня. А тепер з точки зору, з позиції вже мого віку і переосмислення цих подій, думаєш, боже мій, як було жорстоко. Як було не тільки для людей, які опинилися під цим котком, під цим молохом, але й навіть для тварин. До речі, це пані Тетяна, яка претендує за реабілітацію, вона розповідала таку жахливу історію, що коли спочатку батька були арештували на півроку за те, що він ніби не сплатив там певний податок, а сім'я залишилася сама в господарстві. Так прийшли ці комнеземовці. Мало того, що вилучили все майно, позабирали всю худобу, в них, каже, в нас було 5 вівчарок в господарстві. І цих всіх 5 вівчарок простріляли і покидали, було 2 колодязі, один для питної води, а другий такий для скотини. І покидали цих собак у цій колодязі. Ну це просто, ну бачите як, ну ніби во ім'я блага якогось робили такі страшні речі. І нація, вона міняла свої орієнтири. Ну, той, хто мав вижити, він мав пристосовуватися. Українці були завжди релігійною нацією. Вони мали свої давні традиції. У нас було шанобливе ставлення до старших людей. У нас було шанобливе ставлення до дітей. У нас не можна було красти. До майна інших людей. До майна інших людей. Да. А тут це все зрушилося. І люди мусили виживати в неймовірно тяжких умовах. Йшли на будь-яку підлість заради того, щоб вижити. І це був злам свідомості української. Ми це до сих пір ще не можемо вичавити. Ну а потім ця культура рускоміра, вона теж так би глибоко закріпилася, тому що якщо ти з села, то ти, значить, ніби як неповноцінний. Ти приїжджаєш, от ще в мою молодість приїжджаєш, допустимо, в Київ вчитися, так ти з села, так ти селюк, ти, значить, ну ніби як, я вже не хочу говорити українською мовою, я вже точно по-русски починаю говорити. Так само і мою маму в транспорті, це 70-ті роки, коли вона приїхала в місто, то така красива дівчинка говорить на селянському язикі. І це приниження таке. Ніби ми як, ну не зовсім
такі, як вони, але ми гірші, тому що ми ж з села. Угу. І це спонукало багатьох людей відмовлятися від рідної мови, особливо ті хлопці, що йшли в армію, вони там ламали зовсім свою свідомість, приходили, і вони говорили вже російською мовою, і це ніби їх вивищувало над іншими. Тобто це питання, воно ну, не одного дня, це питання багатьох років, зламати свідомість, зламати цей спосіб мислення. От наше товариство, до речі, займається питанням, яке називається офіційно декомунізація, як важливий чинник національно-патріотичного виховання молоді. Декомунізація. Ми декомунізували, ніби як перший етап, це було перейменування вулиць, пам'ятники позносили, там якісь таблички поміняли. Але в свідомості людей це так глибоко закладено, і це потребує великої послідовної і системної роботи, розумієте? І от щодо пам'ятників, якраз ви вже заговорили, пам'ятник Петровському, так, який знесли там в районі вокзалу. Петровський, він же ж, власне, і був тою людиною, яка на Дніпропетровщині, якщо я помиляюсь, поправте мене. Тому скажіть. Він ОЦВК, це Всеукраїнська Центральна Виконавча Комісія, а без неї також не вирішувалися питання в Україні. Тобто він відповідав фактично за всю Україну. Немає, скажімо, його підписів на розпорядчих документах московських. Там є Сталін, Молотов, Постишев, Каганович. Але він фактично, як це сказати, санкціонував. Тобто він не заперечував те, що спускалося з Москви, він не заперечував цього факту. Він говорив про якісь складнощі на селі, про те, що село голодує, але він же ж не протестував проти цього. Тобто він фактично як співучасник цього злочину, а ми знаємо, що за будь-яким кримінальним кодексом співучасники теж йдуть такі до в'язниці. Такі самі злочинці, тому що вони не запобігли тому голоду. До речі, щодо, ну, там вже, по-моєму, це в 2010 році український суд тоді засудив сімох організаторів голоду. Петровський, до речі, до них не належить, але він співучасник. Це Молотов, Сталін, Каганович, Постишев, Чубар, Косіор і Хатаєвич ще. У нас такий був начальник на Дніпропетровщині з 33-го до 37-го років. Тобто це як організатори безпосередні. А виконавців, звичайно, було достатньо. Виконавців, починаючи від Петровського і закінчуючи іншими, яких я от можу назвати, до речі, їх рідко згадують, секретарів Дніпропетровської обкому партії, так, вони там перші, другі були, то Чернявський, Соколов, потім Хатаєвич, був ще другий секретар, такий Строганов, верніше, Строганов, перший, Соколов, другий, ну, неважливо. Всі вони отримали по заслугам. В 37-му році всіх розстріляли. Тобто там фактично Божа кара їх настигла, як ти, бумеранг спрацював щодо них, тому що вони безпосередні організатори голоду у нас тут, на Дніпропетровщині. Але від цього, знаєте, не легше, тому що тоді, коли вони виконували оцю свою роль керівників, начальників, призводивши до Голодомору, тоді фактично загинуло мільйон, ну, на нашій області, за офіційними даними, є книжка. Мартиролог, за офіційними даними, там близько 70 тисяч. На Дніпропетровщині. Це офіційні дані. Офіційні дані. Але неофіційні дані свідчать про те, що це майже 400 тисяч. Але тоді треба врахувати, що наша область була ще й Запорізькою. Ну, вона була більшою. Так. Але якщо фактично йти, ну, реально, то я думаю, там має бути до мільйона, тому що не всі документи збереглися. Багато книжок метричних просто знищено, багато статистики знищено, сфальсифіковані переписи населення 37-го року. І тому зараз з'ясувати, скільки насправді загинуло людей на Дніпропетровщині, взагалі по Україні, майже нереально. Тобто ми працюємо над цим вже більше 20 років. Тобто ми вийшли на якусь таку цифру, от 4,5 мільйони по Україні, у нас десь 400 тисяч населення. Але це ще не остаточна, я думаю, цифра, вона буде збільшуватись. Тут пан Єгор згадав про те, що працівники обкомів з часом були репресовані. І мені пригадали, що вчора до мене приходила одна пані. І реабілітовані потім, так, за Хрущова, до речі. Так. Вона народилася в 37-му році, і коли подала документи, що батько її був реабілітований, то я подивився біографію цього батька. Його прізвище Скопс Абрам Моїсеєвич. І він був комуністом з 23-го року, пройшов там всі етапи і працював відповідальним секретарем у Дніпропетровському компартії в 37-му році. І тоді вона каже, що така була розмова, що треба всім тікати. Треба всім тікати, бо буде велика чистка в партійних рядах, і мати, а мати в неї українка.
батько єврей, мати українка. І вона, мати каже, давайте поїдемо в село, у нас четверо дітей, що робити? Ну, він не наважився на це, і тоді його забрали, тут же розстріляли. Про це вони знали згодом. І батько, звичайно, потім був реабілітований, а тепер ж вона подає документи, як бути потерпілою від репресій. Ну, це закон так передбачає. Це до того, що система, вона пожирала сама себе. Так. Оці революціонери, які спочатку, так би мовити, проявляли велику активність, досягли певних успіхів кар'єрних, вони потім були самі знищені цією системою. Свої ж, свої система була така, ну, заради все теорії. Теорії, ну, теж ж, троцькі теорії перманентної революції, весь мір основаннями розрушення, а потім все. Да. Тобто було таке підняття, таке, знаєте, прагнення зробити цю комуністичну ідеологію всесильною, всесвітньою, що люди йшли на самопожертву, не знаючи, для чого вони це роблять. Був лозунг навіть такий, слоган «Загонім железною рукою людей в щастя». Так, так. Хочеш так, бути так, щасливим? Так. Ні, все одно будеш. Ну, заженемо і відчинімо добро. Так. Ми це бачили потім всі експерименти і в Китаї. Так. Ми бачили в Камбоджі, так, чим це все закінчилося, і в Руанді. На Кубі. Що комуністична ідеологія при всьому тому, що в неї ніби як гарні лозунги, ну насправді оце позбавляти людини всякого майна і бути всім рівне, це просто на практиці приводить до знищення цілих поколінь, цілих народів, так, на жаль. А от скажіть мені, будь ласка, не по всій же Україні, правильно, був Голодомор, голод, тобто, так. Які найбільші області постраждали? Ну, давайте скажемо, що не вся ж Україна була радянською тоді. То Галичина, Волині голоду такого не було. Мої предки по матері з Волині, і вони такого не згадували і близько. Вони згадували город 46-47. Так, це вже у них було. Післявоєнний. Ну, так, там вже совєтська влада вже була. Тому вони принесли фактично нові реалії на Західну Україну. А в 32-33 у них нічого подібного не було. Також в Криму такого страшного голодомору фактично не було. Голод був, але голодомору не було в Криму, бо це тоді воно належало Російській Федерації. Нам же ж Крим, пам'ятаєте, в 54-му передали. Ну, тому от в Криму теж такого голодомору не було. Це свідчить за те, що голодомор фактично був локалізований українською, оцією радянською соціалістичною республікою. В грудні місяці ввели паспорти, а в січні закрили кордони. В січні 33-го року. Тому що українці, коли почався голод, а він почався вже фактично влітку восени 32-го року, почали виїздити за кордон української цієї адміністративної територіальної одиниці Українсько-Радянської Республіки в Росію, в Білорусь. Там можна було харчі не йти. Розумієте, у нас не можна, а у них можна було. І відповідно, влада побачила, що ті українці щось не хочуть вмерти з голоду. Тому перекрили кордони і, відповідно, не випускали тих, у кого не було паспортів. Уже паспортна система була, а українським селянам паспортів не давали. Давали, їх почали давати лише за Хрущова вже. Тобто в хрущовський період. Тому оцей чинник свідчить за те, що це був штучний голод. Плюс треба згадати, напевно, ось таке питання там висіло, про чорні дошки. От, так. Ви прочитали. Просто це елемент якраз геноциду, розумієте? Якби можна було, знаєте, все скинути на те, що труднощі якісь, там перегиби на містах, як казали комуністи, да? Що деякі відповідальні робітники занадто р'яно виконують свої завдання, насправді ні. Тобто перекриті кордони, чорні дошки, це в Україні тільки застосовували такі чорні дошки. Перша, до речі, чорна дошка саме до українських, наших трьох сіл було застосовано. Це 6 грудня 1932 року. Всі згадують таке село Вербки і Гаврилівка. А ще було село Свердлівка. Наше Дніпропетровське. Так, це Павлоградський район теж. Просто, розумієте, ті, що вивішували на дошку офіційно, не завжди деякі села потрапляли на цю дошку. Вони були тільки в зведення ГПУ, ну або ДПУ, Державно-політичне управління, це попередник НКВД. Тому про них мало хто знає. А от дослідник Попакін, це український дослідник, у нього книжка вийшла по чорним дошкам, він якраз наводить і ті села, які є в зведеннях ДПУ, але не потрапили в газети, наприклад. Тому от про Свердлівку мало хто знає. І фактично оточили село, ну от я от прочитаю спогади щодо Вербки, так? Жителям цих сіл не дозволялося їздити в інші села. В місто Павлоград, ну це Павлоградський район, за продуктами. Села були оточені військами, але люди таємно ночами тікали до Павлограда і інколи їм вдавалося купити хоч крихту хліба. Якщо когось було зловлено, то відразу ж карали. Тобто це називається
в практиці Другої світової війни гетто. Пам'ятаєте, як нацисти євреїв закривали, так? Так, так. Паркани ставили, це місто було, да? І тільки можна було вийти через браму якусь. Тобто євреї поступово вимирали там просто. От так само комуністи застосовували до українців такий принцип гетто, оточували всі виходи, в'їзди, забороняли підвезення товарів в село, заборона повністю торгівлі в селі, припинення будь-якого кредитування, в тому числі зерном кредитування, і перебірка всіх тих, хто намагався хоч якось рятувати. Ну, там були голови колгоспів, агрономи, так, партійні начальники, там голови сільрад, які бачили цю біду і іноді намагалися допомогти. Їх теж чистили, репресовували, арештовували, засилали. Тобто, от зараз якраз про це і пан Іван говорить, їхні нащадки тепер намагаються правду знайти. Тому оцими чорними дошками фактично був серйозніший удар, нанесений по українському населенню, тому що до цього українці знаходили, тобто десь то міняли в містах на харчі, то виїжджали за межі адміністративної кордонів Української тодішньої республіки. Але чорні дошки фактично їм і це перекрили, доступ до хоч якогось порятунку, і це найбільше вдарило по селу, тобто найбільше помирали якраз саме через ці чорні дошки. Гаврилівка взагалі вимерла, Вербки на 50% вимерла, ну і потім от таких дошок було багато, 23 грудня, наприклад, 32 року, це Апостолівський район, Кам'янка таке село, там давнє козацьке село. До речі, комуністи обирали такі села для чорних дошок, які мали давні козацькі традиції. І Вербки, і Кам'янка – це давні козацькі села, і Гаврилівка. Тобто вони, щоб знищити оце історичне… Вільнолюбне українське селянство, яке вміло працювати на землі, було ініціативним, активним, соціально активним. От про що говорив пан Іван, що вбивало у людях ініціативу. Тобто не висовуйся. Це ж принцип комуністичної системи. У нас зараз теж є частина суспільства, які вважають, що нашу ходіть на ті мітинги, нашу, ну, і так далі. Це все звідти ще росте. Воно працювало звідти і досі працює. І як це викорінити? Ну, напевно, має пройти дуже багато часу, і народитися мають нові люди, нова генерація, які воно змінюють. Вже є, слава Богу. Так, вони народжуються, це вже змінюється. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас прийшли. Час нашого ефіру потроху вичерпується. Дякую, що ви робите те, що ви робите. Дякую, що ви про це розповідаєте, тому що я не знаю, як змінити ситуацію. Я не знаю, як українці і чи мають вони забувати про такі страшні сторінки нашої історії. Напевно, що не мають. Напевно, що ми маємо пам'ятати про те, що все ж таки нас знищували свідомо. Єдине, що я хочу сказати, що для того, щоб нас не морили голодом знову, для того, щоб нас поважали в світі, ми маємо бути гідними своєї країни, ми маємо мати гордість і гідність, свободу і любов до своєї країни. І дуже прошу завтра, 23 листопада, запалити свічку на своєму вікні в пам'ять про жертв голодоморів. Тому що ми не маємо забувати, ми маємо пам'ятати і маємо знати, що відбувалося з українським народом впродовж 350 років. І те, що відбувається зараз, це наслідки якраз того, що колись ми щось забули. На цьому прес-центр закінчує свою роботу на зараз. Не перемикайте, канал відкритий. В студії була Наталія Гейман. Дякую.